китайські рецепти виживання – це коли скорпіони на сніданок та кров кобри замість води. Військові спецпризначенці із Таїланду провели для американських вояків майстер-клас, від якого волосся стає дибки. Якщо раптом ви заблукали в тропіках, поради тайських піхотинців вам у поміч. За їжу, кажуть бійці, згодяться і павуки, і гібони, і навіть отруєні скорпіони. Принаймні, такого навчають армійські інструктори з Таїланду. Під час щорічних азійських навчань «Кобра Голд» тайці приголомшили колег зі Сполучених Штатів та Південної Кореї. Тамтешні командос показали, як їсти небезпечних тварин та уникати зневоднення, коли поруч немає струмка. Тайські гуру виживання радять діставати рідину з виноградників або ж пити кров просто зі зміїної пащі. Однак попереджають, такий раціон для щоденного вживання не надто підходить. Одна з найважливіших навичок – вміти знайти воду. Якщо не можна дістати воду з річок, дерев чи виноградників, ми маємо покладатися лише на себе та нашу сечу. Якщо цього немає, ми беремо рідину тварин, але це тільки для виживання.